У середу керівники товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» у Бродівському офісі потужного підприємства, що займається виготовленням електричних кабельних мереж для автомобілів, відповідали на запитання бродівських і золочівських журналістів. Про це дивіться і слухайте уже у наших наступних передачах, а зараз до вашої уваги розмова із заслуженим будівельником України, головою правління приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Володимиром Шалімовим. «Агробудмеханізація» зараз активно працює на будівництві Бродівського виробничого підрозділу «Електроконтакт Україна». Майже 6-гектарну територію, де уже за рік запрацює перша черга виробництва, оглянули усі учасники брифінгу. Володимир Ілліч, якими темпами йде будівництво Бродівського підрозділу заводу «Електроконтакт»? Ну, ви самі бачили, що тут було півтора місяця тому назад, і що вже у нас виросло. Ми практично закінчили фундаменти під промисловий корпус, під адмінкорпус, під забор. Почали ми земляні роботи на пожежному водойомі, на площадці стоянки легкових машин. І зараз ви присутні, ми поставили лермокаркас, будемо молити перші колони на адмінкорпус. Металокаркас ми будемо починати монтувати на початку серпня. А ви, як керівник агробудмеханізації, самі задоволені темпами роботи, які зараз ведуться? Ну, ви знаєте, ніколи будівельник не задоволений темпами робіт. Усе кажеться, що не так швидко, як би хотілося. Але я поки що бачу, що ми від графіка не встаємо. Скільки працівників працює на будівництві? Знаємо, що серед них є і наші бродівчани. Да, значить, є ваші люди, працюють дуже гарно. Приходять до нас люди, які, що таїти гріха, які працювали в Білорусі, в Польщі. Вони вже отримували першу зарплату. Бачить, що в нас скільки зробив, стільки і отримав. Ми домовлялися з міським головою. Зараз я доручив головному бухгалтеру, щоб частину ПДФО перераховувати на бродівський бюджет. Я хочу сказати, у вас дуже гарні. Є у нас прораб, якого ми взяли місцево, є у нас бетонери, люди дуже гарні, працьовиті, віддаються на роботі. А як взагалі організовано умови для ваших працівників? Для наших працівників ми наняли гуртожитки. Це бувший літній табір в лісі, це гуртожитки в місті Броди. Ми починаємо, в зв'язку із спекою, була така спека, що люди, у нас навіть був один случай, що людині стало погано. Ми вирішили працювати з пів сьомої, робимо в день двохгодинну перерву для того, щоб люди охололи. Є у нас душ, є у нас в гуртожитках теж є душі, є гаряча кухня. В принципі, є автобуси наші, які возять людей. Люди не жалуються.